Зараз цей момент, якого ми чекали весь ефір, адже зараз ми будемо спілкуватися про музику, слухати музику, тому що в нас сьогодні у Львові буде відбуватись чудовий концерт «Шостакович 24 прелюдії і фуги». До нас у Львів приїхав британський піаніст Джонатан Павел, і також у нас в гостях є Тарас Демко, заступник директора Львівського органного залу. Доброго ранку. Привіт. Good morning. Добре. Отже, вітаємо вас у Львові. Дякую. Перед тим, як ми почнемо розмову, ми подивимося трішечки про вас інформацію, довідку, для того, щоб наші глядачі більше дізналися. Джонатан Пауел – британський піаніст, композитор, дослідник музики та викладач. У мистецькому світі його знають як шукача забутих імен та палкого прихильника романтизму. Його репертуар – від стандартного класичного до сучасних та маловідомих творів ХХ століття. Музикант активно гастролює по всій Європі та США, а також займається студійними записами музичних творів та пише статті на музичні теми. У Львівському органному залі Джонатан виступить з двома концертами 28 та 30 листопада. Зіграє музикант 24 прелюдії та фуги Шостаковича. Ось так, інформація про вас. Тарас, мабуть, до вас запитання. Розкажіть, як взагалі виникла ідея цього концерту? Чи складно було запросити піаніста? Тобто це була довга співпраця? Перше, ми дуже раді, що Джонатан приїхав до Львова, погодився приїхати до нас. Для нас дуже важливо саме творити репертуар органного залу у такому стилі. Має бути музика вишукана, інтелектуальна, класна. Тому ми дуже радо сьогодні запрошуємо львів'ян послухати Шостаковича, цей цикл, легендарний цикл виконання Джонатана. Ми вперше запросили Джонатана до Львова, саме до органного залу. Але, наскільки знаю, він не вперше вже грає в Україні. This is not your first time in Ukraine, but the first time in Lviv. Так. Яких містах ви ще були в Україні? In which cities in Ukraine have you already been? I played many concerts in Kiev, in Philharmonia, в Кропивницьких, Кіровограді, Івано-Франківськ, Філармонії. То всього. Я думаю, ми зрозуміли, не треба перекладати. Отже, як у вас враження від Львова? Ви вчора прилетіли сюди, я так розумію, вже встигли щось побачити? I came on the train. We live near Nowy Sącz in Poland, so quite close. Я їхав поїздом до Львова. Живу я у місті Новий Сонч у Польщі. And I've been in Lviv many times, but only to change train. So maybe I had 4 hours. So I'm very pleased to be here for 3 days this time. Раніше я бував у Львові тільки проїздом, коли доводилось міняти поїзди з пересадками. Доводилось бувати у Львові 4 години. Розкажіть про концертну програму, про Шостаковича. Розкажіть, для кого? Це така музика для інтелектуалів, в першу чергу. Вона є цікавою, на вашу думку, для вас, як виконавця? Чи на таку загальну аудиторію? Could you please share a few words on the program of Shostakovich music? Is it very intellectual program or is it entertaining, in your opinion? For which audience would it fit the best? Well, because there are 48 different pieces, there's a very big range. Some pieces are short and very fun, others emotional, others more intellectual. So I would say there's a very big range of music just in this collection. Тому що самих творів 48, тому дуже величезна палітра цих творів, від дуже таких концентрованих до легких. Тобто палітра широчезна. Ми також знаємо, що, по-моєму, того, що музиканти ще написали книгу. Розкажіть більше про це. Besides being a musician, we also know that you have written a book. No. Yeah. I've written articles that go in books. About Prokofiev? No. Sorry. Але ви також любите досліджувати, тобто такі музичні різноманітні теми? Are you involved in research, in music research? Як науковець. Well, I think it never hurts to know about the music you're playing.
And natural curiosity encourages me to find out something about the lives or the circumstances in which music was written, if you're spending hours and hours every day playing it. Справді, золоті слова Джонатан, звичайно, будучи дуже скромним, каже, що ніколи не завадить грати, досліджувати ту музику, яку граєш, і дізнаватися про неї якомога більше. Це, насправді, дуже цікавий рецепт для того, щоб слухати музику. Коли ти просто слухаєш музику, на мою думку, перший раз, вона тобі рідко коли щось каже, без бекграунду. Тому багато людей вважають, що класична музика дуже складна, тому що, можливо, вони нічого про неї не знають. І коли от про неї щось досліджувати, відкривати ці імена композиторів, їхнє життя, це надзвичайно цікаво. Це там за кожною нотою, за кожним звуком, здається, тримається якийсь цілий пласт історії і пригод. А ви, до речі, в органному залі практикуєте, от коли перед концертом, коли публіка ще зібралася і йде представлення, що зараз буде, трішечки пояснювати про цей твір, якось налаштовувати? Ти знаєш, тут хочу сказати і так, і ні. І ні, так? Інколи ми робимо формат передконцертної лекції для того, щоб розповісти нашим слухачам і слухачкам, а що буде зараз відбуватися. А інколи ми собі дозволяємо бути просто, ви хочете музику, ось вам музика, і ми жодного слова нашим слухачам не кажемо. А зате ми друкуємо все це в програмах, так як це роблять у звичайних концертних залах. І вони тоді все самі розуміють. Також ми робимо дуже таку велику роботу попередньо, перед концертом. Ми робимо інтерв'ю, матеріали, статті для того, щоб наша публіка могла вже знати, прийшовши, що буде звучати. Тому і так, і ні. Але стосовно Шостаковича, мені здається, пояснення тут дуже важливі. Тому заходьте на нашу фейсбук-сторінку і читайте. Там, Джонатан, що ви для нас приготували сьогодні? I will play the fourth prelude. Четвертий прелюд Шостаковича. Цікаво послухати. Thank you.
дуже гарно, дякуємо. Така музика просто заспокоює, не знаю, дуже гарний настрій створює. Це хочеться справді слухати більше, більше і про щось думати. Ви знаєте, Шостакович кожен день грав музику Баха. Він казав, що музика Баха його просто надихає, він не може без неї бути. І от, власне, зв'язок із Бахом через Шостаковича, це щось таке виконання Джонатана, це буде сьогодні і 30-го числа запрошую в органний зал, це буде дуже класно. Сьогодні у котрій годині? О сьомій годині, друзі, сьогодні в органному залі. Приходьте, не зволікайте, тому що, так би мовити, що більше, знаєте, це був такий невеличкий анонс сьогоднішнього вечірнього концерту, що більше насолодитись, так би мовити, охлинути, поринути в цю творчість, будь ласка, приходьте на концерт в органний зал сьогодні о 19:00. Ну що ж, дякуємо вам, Джонатан, вітаємо вас ще раз в Україні, у Львові. Бажаю гарно провести свій час тут і успішних концертів. Дякую.